Сварка, що закінчилась вбивством. Прилуцькі правоохоронці спільно з представниками управління карного розшуку поліції області затримали підозрюваного у скоєнні злочину, який стався днями в одному з сіл Прилуччини. 16 грудня до поліції надійшло повідомлення, що в одному із сіл Лановецької громади біля місцевої водойми виявлено чоловіка без ознак життя. На місці події виїхала слідчо-оперативна група поліції Прилук. За висновком судово-медичного експерта, смерть чоловіка настала унаслідок нанесення тілесних ушкоджень. В ході проведення розшукової операції поліцейські ідентифікували особу померлого, з'ясували обставини та особу підозрюваного. Це 36-річний мешканець сусіднього села. Правоохоронці опитали місцевих мешканців, зібрали низку речових доказів та встановили коло осіб, з якими чоловік відпочивав. В ході проведення розшукових заходів поліцейські встановили особу підозрюваного у скоєнні злочину. Ним виявився 25-річний чоловік, з яким напередодні у потерпілого виник раптовий конфлікт на ґрунті неприязних відносин, в результаті якого зловмисник і наніс потерпілому тілесні ушкодження, які призвели до тяжких наслідків. Наразі підозрюваного затримано. Підозрюваного було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчий розпочав провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Наразі зловмиснику оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.